Учасниці конкурсу Гані Багні 6,5 років. Для мистецького змагання вона намалювала акварелью та гуашю маму та себе. Червоний, білий, жовтий, голубий, зелений, світло-зелений і синій. Це вона якось ще знала, що я її так люблю. Ольга Ярошенко представила на конкурс роботу викинув гуашю кісточками, маркерами та коректором. Дівчина каже, подобається комбінувати різні техніки. Моя мама, вона художниця, вона малює. І я зобразила те, як вона займається своєю роботою, справою. Я хотіла, щоб тона між собою були поєднані і вони не були різнокольорові, а щоб мали одну гаму. Тому я вибрала червоний, чорний та жовтий у свою гаму, коричневий тона. За словами мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко, діти розпочинають малювати маму з трирічного віку. У маленьких дітей це зазвичай образ мами, це велика голова, гарні очі, посмішка, а у дітей постарше це мама і професія, мама і становлення до життя. І тому це знайшло відбиток у цій виставці, в цьому конкурсі. Абсолютно все бачення дітей, як би вони показали маму в різний вік. Учасники конкурсу «Портрет моєї матусі» різного віку. Голова журі Олександр Гуменчук каже, щоб визначити переможців, переглянули понад 360 робіт, з яких обрали 65 кращих. Всім членам журі роботи присилались по інтернету, і кожен окремо обирав найкращі роботи по категоріям віковим і напрямкам – графіка, живопис, композиція. Та хоч і кожен оцінював окремо, але більшість голосів співпала. Найгарніші роботи важко оцінити. Всі роботи зроблені з любов'ю до мами. На конкурсі представлені роботи виконані гуашю, акварелю, акриловими фарбами. Оцінювали їх за певними критеріями, пояснює Олександр Гуменчук. А саме гармонія та поєднання кольорів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.